Буквально місяць тому ми з головою обласної ради Віктором Овчаруком мали мати можливість бути на поважній події. Подія, котра заставила багатьох переосмислити важливість нашої історії, важливість тих із того історичного надбання, котре нам дарував Господь на нашій Лимківщині і на всіх тих землях, які сьогодні знаходяться далеко за межами нашої держави. Але усвідомлюючи те, що ми пам'ятаємо, не можемо не згадати, що буквально місяць тому президент України Петро Порошенко відвідав село Сагрин, село на Холмщині, де він згадав багато подій і згадав про історичну пам'ять, згадав про те, що тоді тисячу людей, котрі мали християнські віросповідання, були православні або греко-католики, говорили українською мовою, любили свою землю, були знищені тільки через те, що вони українці. Мабуть, під впливом тих речей, подій, сьогодні дозвольте мені зачитати звернення президента України до учасників та гостів 19-го всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Шановні друзі, сердечно вітаю учасників і гостей 19-го всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини», а також організаторів цього унікального етнічного свята, яке традиційно відвідують тисячі людей, аби збагатитися життєдайною енергією, відданості власному корінню, звичаям та культурі. Незгасним вогнем горить лемківська ватра в краї над Дністром. Фестиваль відомий багатоманітністю, автентики, забавлений творчими талантами, безмежною щирістю, відкритістю та чудовим лемківським гумором. Монастирщина стала для лемків та як Тернопілля благословенною українською землею, де зосереджено найбільшу кількість та збірок пам'яті історії, мистецтва і побуту депортованих лемків. У цей непростий час перед нами стоять надважливі завдання – зберегти нашу державність, перемогти російського агресора та збудувати європейську Україну. Наш успіх залежить від єдності усіх українців і допомоги наших сусідів. Ми високо цінуємо увагу та підтримку лемківської громади по всьому світу. Щиро бажаю учасникам та гостям миру, злагоди, нам перемоги. Слава Україні! Петро Порошенко! Пане Олександре Венкленовичу, дозвольте вам вручити вітання. Я вже сьогодні говорив, що лемки завжди були гідним народом. І послання президента, привітання президента має велику вагу. Я думаю, що буде і гідний указ президента на відзначення нашої 75-ї річниці депортації українського населення з Польщі в Україну. Дякую вам всім! Пане Олександре, я більше скажу, ви як воду дивитеся, вже зареєстрована якраз є постанова Верховної Ради України про відзначення в наступному році цієї важливої події для всіх лемків, українців, з Холмщини, Надсяння, Лемківщини про вшанування, визнання і політичну оцінку
акціям депортації і знищення всього українського на теренах наших українських земель. Ми щиро дякуємо вам, пане Степане, за ту новину. Дорогі друзі, дозвольте мені, як Лемкові, за походженням також поділитися своїми думками з приводу того, чого ми тут сьогодні зібралися. Перше, ми маємо усвідомлювати, що сьогодні ми знаходимося на власній землі. Ми знаходимося тут, бо багато поколінь наших людей, українців, віддавали життя за те, щоб ми мали свою землю. Ми маємо пам'ятати, що лемки, холопчаки, надсянці і всі українці, котрі жили на закерзоні, потерпіли не тому, що вони були просто людьми, а вони були українцями, вони підтримували українську повстанську армію, більше того, вони формували загони УПА і воювали, захищаючи власну віру і мову. Дорогі друзі, найбільшою проблемою нашого покоління це є історичне забуття. Фестиваль Лемківської ватри, дзвони Лемківщини – це є своєрідне повернення до нашого історичного минулого, повернення до свідомості і до крові кожного з нас, який незалежно від того, коли народився і через скільки поколінь повернувся сюди, відчував свою приїзд до наших земель. Дорогі лемки, сьогодні ми усвідомлюємо, що можемо будувати нашу історію і це товариство, і завдяки нашому товариству. Не може не бути неоціненною історія нашої лемківської ватри. Ми добре пам'ятаємо китів лемківської ватри. Олександра Венкрановича, Степана Криницького, Ігора Дуди, котрі разом з товариством «Лемківщина» створювали 19 років тому фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Сьогодні ми також пам'ятаємо про тих лемків, котрі робили все і роблять для того, щоб наша Україна була незалежною суверенною державою. Ми маємо сотні прикладів героїзму, тисяч хлопців і дівчат, котрі за походженням є лемками, які сьогодні захищають територіальну цілісність нашої держави. Ми маємо приклади тих молодих хлопців і дівчат, зокрема Назара Войтовича, котрий мав свої коріння також лемків, з Назбаращині, але віддав своє життя у числі Небесної Сотні. Лемки були ті, хто вболівали і вболівають за Україну. Наш спільний обов'язок – дати чітку відповідь кожному польському шовіністу, котрий сьогодні намагається заперечити на право нашої історії, сказати, що перше, ми не пам'ятаємо лише Сегрин, де було вбито тисячу українців. Ми пам'ятаємо і завадку Мороківську, ми пам'ятаємо понад 200 сіл лемківських, де було депортовано майже 482 тисячі українців, а з них 160 тисяч лемків, які були спочатку депортовані далеко не в прекрасні умови, яких депортували на схід України, степи Донбасу і півдня України. Кидали там, де вони мали не вижити, але вони вижили і зберегли свою мову. Ми маємо пам'ятати про тих, хто був депортований у 1947 році під час акції «Вісла». І сьогодні ми маємо згадати майже 150 тисяч лемків, українців, котрі були депортовані з Холмщини, Надсяння, Любачівщини і Лемківщини на понімецькі землі, і де там також їх намагалися асимілювати серед польського населення, але вони зберегли свою автентичність. Так само ми маємо сьогодні казати відповідь польським шовіністам, що пам'ятаючи це, ми не дамо нікому
зазіграти на нашу історію. І наша держава буде відстоювати кожного українця, де б він не був, де б він не знаходився, які б він коріння наші не мав, чи з Лемки, чи з Холчаків, чи Вицянців, він має отримувати підтримку з боку держави. І по сьогодні не ставимо питання політичної оцінки по дітям, по діям депортації. Це не була проста змова. Це була змова на знищення цілого українського народу. Ми сьогодні зробимо все для того, щоб всі пам'ятали, ми передавали прийдешнім поколінням, що ми є українці, що це наша земля, і ми пам'ятаємо свої коріння. Дякую усім, що сюди приїхали сьогодні. Я впевнений в тому, що сьогодні нас буде багато. Впевнений в тому, що ми передамо вітання всім нашим землякам по всьому світу, що ми тут єдині. Ми, українці, разом переможемо! Слава Україні! Розпорядженням голови обласної державної адміністрації Барни Степана Степановича з нагоди проведення 19-го Всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини» за відмінне виконання службових обов'язків, самовідданість, професіоналізм та бездоганну військову дисципліну відзнаками за службу Україні нагороджено військовослужбовця Василя Григоровича Буракова. Мар'яна Васильовича Костіва. Володимира Михайловича Кожушка. Ігоря Богдановича Николина. Романа Богдановича Старика. За вагомий особливий внесок у розвиток духовності, збереження і примноження культурної спадщини лемки в Україні та з нагоди 19-го Всеукраїнського фестивалю «Дзвони Лемківщини» нагороджено грамотою обласної державної адміністрації отця Анатолія Дуду, патріаршого делегата для душпастерства лемків в Україні, священника Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу! Боже заклад, а зараз мені час дає, що ще мушу веце кожен день примножувати, одроджувати, збагачувати наше рідне лемківське, вільні держави Україні. І най тому поможе Пан Бог. Слава Ісусу Христу! Боже заклад, Боже заклад, і ще раз Боже заклад! За збереження і пропагування лемківської мови, народної творчості, обрядів, традицій, звичаїв та з нагоди 19-го Всеукраїнського фестивалю «Дзвони Лемківщини» нагороджено почесною відзнакою Тернопільської обласної державної адміністрації нагрудним знаком «Гордість Тернопілля» Венгриновича Олександра Івановича, голову Тернопільської обласної організації Всеукраїнської організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина».
дорогі краяни, це нагорода не тільки моя. Це нагорода всіх лемків, всіх організаторів, всіх учасників, які сьогодні прийшли сповідувати нашу лемківську культуру. Щиро дякуємо тим, хто нам подарував цю радість і нагородив лемків. Особі моєї. Так і буде. Ну що зробимо? Дякую. Високопресвященні владики, всечесні отці, високодостойна лемківська родина, депутати Верховної Ради, депутати Тернопільської обласної ради, шановні владу всіх рівнів, я вітаю вас на благословенній тернопільській землі, землі, яка сьогодні для лемків стала малою батьківщиною. Пройшло понад 70 років від тих трагічних подій, коли етнічну гілку української нації виселили з своєї землі, своїх рідних домівок. Але не дивлячись на утиски політичні репресії, все ж таки ми зберегли ті традиції, культуру, мову, пісню.